Історія Беларусі. Сидіть чоловік на призбі своєї хати у Мінську на Пярешпі і глядіть, що нам робиться. А робиться таке. А на Пярешпі музика іграє, народ стоїть і тільки пожахає. Он нікія засранці, попсавалі танці, худи, як цвіки, кажуть, що большевики. Он нікія засранці, попсавалі танці, худи, як цвіки, кажуть, що большевики. А помніш антик, як там у стрероки? У восінці лесу до нас льотали сороки. А потім шльома з груцею зробили революцію, і танці пща і хамачучи нам почали псавати. Оркестра грала польку трамплям-пляніку, я до сяде пешот на чисту маньку. Грукнули щенцы, завітали немцы, у вантробе припекло, што ж з носу потекло. І тільки скрипку руки взяв старий Мікіта, каб нам урезать танго кумпарсіта. Загаукали собаки, приїхали поляки, і стала, брат мой, так тих поляков, як собак. Знов на Пярешпі музика іграє, народ стоїть і тільки пожахає. Бо знов прийшли засранці, знов попсавали танці, худи, як цвіки, кажуть, що большевики. Бо знов прийшли засранці, знов попсавали танці, худи, як цвіки, кажуть, що большевики.